ukraine.ua. Ну а почнемо програму з офіційної інформації від українського МВС. Там повідомляють, що набої, якими убили двох мітингувальників вчора на вулиці Грушевського, на озброєнні міліції не перебувають. Про це заявив перший заступник начальника головного слідчого управління МВС Віталій Сакал. Далі цитата: слідчими в числі інших розглядається версія скоєння вбивства з метою спровокувати ескалацію конфлікту та виправдати застосування зброї мітингувальниками. У Сергія Нігояна виявлені тілесні ушкодження від двох проникаючих сліпих дробових поранень другої грудної клітини з пошкодженням легень та серця, а також непроникаюче поранення у скроневій ділянці голови, зазначив Сакал. Смерть Михайла Жизневського, білоруса, якого також вбили вчора, настала від наскрізного вогнепального поранення грудної клітини з пошкодженням аорти в області серця. У першому випадку поранення спричинені картеччю на основі сплаву свинцю, у другому – мисливською кулею, повідомляють в МВС. Набої, якими завдано тілесних ушкоджень обом загиблим, на озброєнні підрозділі відомства не знаходяться. Хто відповість за вчорашні смерті, а також чим закінчиться протистояння на вулиці Грушевського, чи будуть продовжені переговори між опозицією та владою, говоритимемо сьогодні під час нашої програми з нашими гостями. Це Інна Богословська, народний депутат позафракційна, Сергій Каплін, народний депутат фракція «УДАР», голова Всеукраїнського страйкового комітету, Ксенія Ляпіна, нардеп фракція «ВО «Батьківщина», заступник голови політичної ради партії «За Україну», Ірина Сех, нардеп фракція «ВО «Свобода», Володимир Грановський, політтехнолог, голова агентства гуманітарних технологій, та Ігор Попов, президент аналітичного центру «Політика». Вітаю, друзі, вас всіх. Ну і зразу запрошую до слова Інну Богословську та Володимира Грановського. Будь ласка, до наших пюпітрів. Ну і подивимося відео, яке шокувало сьогодні всіх в інтернеті, як український «Беркут» поводиться з українськими громадянами в центрі столиці, в 100 метрах від Кабінету міністрів, в центрі європейської держави Україна. Будь ласка, відео. Ну, хочу сказати, що це 10-градусний мороз в Києві. Інна Германівна, от я в школі пам'ятаю цю історію про генерала Карбишева, коли нацисти його виводили на отакий мороз і обливали водою. Ваш коментар до цього взагалі, як в центрі столиці європейської може відбуватися катування людей голими на 10-градусному морозі, вина яких навіть ще не визнана судом? Я скажу то, що говорила 2 місяці назад. Сценарий погружения Украины в кровавую резню друг с другом – это сценарий Путина. Это сценарий, который здесь реализовывается сценаристами Путина. То, что сейчас происходит, никогда бы не произошло, если бы специально не создавались такие условия, при которых любой человек нормальный, который все это посмотрит, захочет взять оружие, пойти убивать. Это делается специально. Более того, на вторник украинская власть готовит большой подарок господину Путину. Во вторник Путин будет иметь встречу со всеми европейскими лидерами на саммите Россия-ЕС. И именно на вторник запланировано введение в Украине чрезвычайного положения, которое позволит Путину с европейскими лидерами, а госпожа Меркель сегодня уже дала ему этот пас, сказать, зачем вам нужна страна 45 миллионов с чрезвычайным положением, с этой страной справится только Россия. И задача – получить Украину в зону полного влияния Кремля, путинской России. Я еще раз хочу сказать, Россия, которую многие из нас любили, и путинская Россия – это разные абсолютно вещи. И я убеждена, что это так. 10 дней назад ко мне пришел человек, находящийся в очень тесных переговорах с Евросоюзом, Соединенными Штатами Америки, и рассказал мне этот сценарий. Я поулыбалась, очень внимательно его приняла, но я не поверила ни одному его слову. То, что сейчас происходит, то, что сегодня господин Рыбак уже объявил мне очередную сессию на вторник, при том, что сейчас заявления, подписанного 150 депутатами, нет вообще.
По одним данным 118 подписей, по другим данным 121 подпись. Но сейчас даже 150 подписей нет, потому что депутаты от партии регионов выключили телефоны, выехали из страны. А те, которые в Украине, прячутся от своих же коллег и не желают подписывать это заявление. Сегодня утром попытались дособрать подписи под теми диктаторскими законами, под которыми тоже нет подписей. И депутаты, регионалы тоже отказались. А многие, после того, как к ним был первый звонок, тоже уехали из страны, либо уехали с мест своего постоянного проживания. Будет сделана попытка сейчас сделать ловушку для оппозиции. Нам предложат какую-то повестку дня, которая легитимизирует наш приход в Верховную Раду. В Верховной Раде планируется, что якобы обсуждение сегодняшней повестки дня вызовет драку в Верховной Раде с кровью. В результате, во время заседания Верховной Рады, президент примет решение о введении чрезвычайного положения, сказав, что парламент – последняя точка, где могли найти мир, и там уже сейчас кровь. А депутаты от партии регионов руками проголосуют это чрезвычайное положение. Такой план, я в него не верила. Сейчас я получаю подтверждение этого плана ежесекундно. Рыбак сегодня объявил уже о сессии, не имея ни повестки дня. Мы знаем, что заявление подписывается 150 депутатами с четкой повесткой дня. Ни один из депутатов, только что у меня был эфир с Царевым на ЮБР, он сказал, что он еще не подписал заявление, но обязательно его подпишет. Это свидетельствует о том, что даже члены партии регионов, спикеры, не знают о том, что спикер парламента уже принял это решение без наличия подписей. Согласно Конституции, вопрос о чрезвычайном положении не должен вноситься в повестку дня. Он вставляется сразу в ходе заседания. Поэтому эта ловушка готовится сейчас. Такой подарок путинской России готовится. И я уверена, что никто из нас не допустит этого сценария. Но вот этот весь кошмар эсэсовский, гестаповский, который мы сейчас видим, это как раз стремление сбить людей таким образом, чтобы уже кровь текла и чтобы действительно в стране невозможно было навести порядок. Це не єдине відео, ми ще одне покажемо, ще одного їх бранця, маса. Як взагалі катують бранців, український беркут, тобто своїх громадян просто піддають тортурам. Ну, слід відзначити, що Захарченко сьогодні виступив з офіційною заявою, він закликав підлеглих дотримуватися норм моралі, ну, навіть не закону, а моралі. МВС України, перш за все, приносить вибачення за неприпустимі дії людей у міліцейській формі, які фігурують у відео з оголеним чоловіком. Йдеться у заяві на сайті міністерства. За цим фактом уже призначено службову перевірку. Вказаний матеріал вивчається, щоб встановити місце та час зйомки осіб, які зображені на відео, а також умови, за яких було знято відео. Ну, там на відео є десь близько 30 правоохоронців, з яких дуже багато офіцерів. І, ну, очевидно, що це вулиця Грушевського, саме центр столиці. Пане Володимире, ну і про це відео пару слів. І про той сценарій, який намалювала жахливий Інна Германівна, чи справді у вівторок ми можемо отримати надзвичайний стан в Україні? Ну, понимаете, в чем дело? Видео очень много в интернете сейчас. И оно, любое видео ужасно, могу сказать. То есть вот, грубо говоря, то есть я бы не брался как бы давать оценку негативную и позитивную, поскольку творится беззаконие. Оно творится каждый день, каждую минуту. И, понимаете, как бы, я не являюсь участником этих событий, ну, непосредственно. Но я знаю, что такое массовая драка. Вот я в ней был, когда мне 20 было лет. Люди теряют, ну, разум, они теряют всякую рациональность. Они превращаются в животных. Независимо от того, какие на них погоны. В городе Киеве это было, там, сырец шел на Куреневку, еще что-то. Это просто бардак. Бардак существует сегодня на улице города Киева, где с одной стороны творится самосуд, с другой стороны милиция мстит за своих коллег или там за своих... пусть как бы у них есть начальники, пусть они их наказывают. Меня лично интересует другой вопрос, который, я считаю, является сегодня сущностным вопросом. Какое решение будет принято для выхода из этой кризисной ситуации? И вот здесь вот начинается как бы та точка, куда мы можем пойти или правильно, или неправильно. Что значит для меня пойти правильно? Я считаю, что ключевой ошибкой, главной ошибкой, кроме всех других Януковича, была отмена Конституции 2004 года. Поскольку я вам напомню, что в 2004 году эскалация была в том числе из-за Конституции. В 2010 году, когда проиграла Тимошенко, все было нормально, поскольку все понимали, что президент Янукович получает власть, ну, не тотальную власть.
Если бы на сегодняшний день была старая конституция, он бы просто не мог многих вещей делать. Без парламента. Плохой парламент или хороший парламент. Но суть парламента заключается в том, чтобы быть, ну, системой противовеса и сдержек для исполнительной власти. На сегодняшний день фактически эта конституция нивелирует деятельность и сам факт существования парламента. Поэтому вот я обращаюсь, например, к Инне Богословской, как наиболее активной, ну, политически и публичному политику. На сегодняшний день то, что выдвигается требование отставка правительства, я считаю, это пустое и бессмысленное требование. По этой конституции любой премьер-министр и министр обязан выполнять распоряжение президента. Будет премьер-министром Иванов, Азаров или Сидоров, не имеет значения. Он должен быть человеком президента. Единственный шанс изменить ту вакханалию, которая есть, это немедленно приступить к изменению Конституции, превращать ее в европейскую. И если даже и власть, и оппозиция за европейскую Украину, то первое, с чего нужно начать, не искать человека, который за Евросоюз, а построить европейскую систему власти. Во всех европейских странах, даже если мы берем Францию, я вам напоминаю, потому что там противовес самоуправления, система устроена таким образом, что ни одна ведь власти не имеет доминирующего значения. Пожалуйста, мы за Евросоюз, давайте у нас будет избрание по открытым спискам, давайте у нас большинство будет формировать парламент, давайте большинство будет формировать правительство, и все будет нормально. Но если сегодня страна, и извините, коллеги из оппозиции, пойдут по пути, давайте заменим Януковича на человека Х, это путь в никуда. Это мы, ну, великое достижение европейской цивилизации, европейской мысли заключалось в том, что нельзя надеяться на человека. Поэтому, кстати, пала монархия. Потому что были хорошие монархи, были плохие монархи. Но оказалось, что зависимость от одного человека – это худшее, что может быть. Поскольку если нам не повезло с монархом, то целое поколение остается без возможности. Поэтому я призываю сегодня всех, чтобы мы приступили немедленно к изменению Конституции. Немедленно. И чтобы в 2015 году уже были не выборы президента, а выборы в парламент по новой конституции. Володь, вы опоздали. В 2015 году выборов уже не будет. А они будут в 2014 и точно без Януковича. Хорошо, в 2014. Маленький коментар. Шановні колеги, хочу звернути увагу на те, що ми як опозиція в 2010 році зразу сказали, що відбувається переворот державний, відбувається узурпація влади, коли було... Я вас не обвиняв. Ухвалено якесь там рішення Конституційним судом. Більше того, ми ще тоді, на жаль, у нас не було тоді такої публічної підтримки, на яку ми могли спертися. Тоді багато хто ще думав, що прийшов Янукович, які там реформи збирається робити, які економіку там збирається розвивати. Пам'ятаєте, програми він всякі писав. І тоді ми просто не змогли довести, що насправді Конституція ніяка стара не запроваджена, оскільки Конституційний суд не має таких повноважень. Якщо б ми зараз мали нормальну хоча б більшість, там 226 в парламенті, ми б зараз ухвалили постанову, якою б відновили конституційний лад. Нічого голосувати. Та ми це записали в наших вимогах Майдану. Що немедленно вернутися спочатку Конституції 4-го року і потім її довести до совершення. Тут нема новини. Ми це записали в вимогах Майдану самими першими, ще два місяці тому, коли тільки пішла дійшло питання. Я ж не кажу, що я лучше, чи ви. Я не бігу, беріть паровоза. Зробіть це. З ким? Ви не сидите. Поїхали загорати, поїхали відпочивати. Подождите, я щось за них відвечаю. Вони поїхали спрятатися від своїх комунальців. Я поясню ситуацію в тому, що депутати від партії регіонів взяли тайм-аут. Вони сказали, що вони поки не коментуватимуть події, які відбуваються в країні, і попросили почекати до вівторка, коли буде зібрана сесія. Ми їх запрошуємо. Добре, а тоді питання, чому? Хай коментують. Чому? Я не знаю, вони ваші колеги, вони... Представники режиму знущаються. Смотрите, обращу ваше внимание. Вот смотрите, у нас сейчас в зале, вот здесь, у нас с вами сейчас нет противостояния. Нас смотрят люди. И они должны точно понять, что им ожидать от этой ситуации. Если мы исходим из того, ну я так думаю, что здесь собрались люди не для того, чтобы заниматься политрекламой, а для того, чтобы найти решение. Я лично сюда пришел ради этого, например, зная, кто приходит. Я не пришел для того, чтобы обвинять оппозицию. Я пришел для того, чтобы сказать... Требование отставки правительства бессмысленное, поскольку постоит другое правительство, оно будет такое же. По Конституции оно обязано быть таким. Мало того, ставить ультиматум сейчас президенту «уйди», ну ставьте, тогда сносите его. Но если мы идем, да, но если вы хотите сегодня, но если вы действительно искренне хотите, чтобы власть была сменена мирным путем, а не путем, ну извините, этих
того, что происходит на улице. Я считаю, что единственный нормальный путь, и я думаю, что у президента нет шансов отказаться, немедленно изменять Конституцию. Та ми йому не залишимо шансів відмовитись, тому що ми вже подали готову проект постанови, який не потребує підпису президента. Я внимательно слежу за кожним виступлением, ну, за кожним виступлением. От вчора, наприклад, що сказали лідери опозиції? Що вони сказали? Или что, или... Или что? Или президент идет на ультиматум. Да, или да. Мы сносим. А это правда. Ни одного слова про Конституцию. Друзья, так это же было. Подождите, это уже было тогда, когда 5 трупов в течение одного дня. Ну, Володя, о чем вы говорите? Мы повторювали 2 месяца під час мирного протеста. Я не защищаю сейчас Януковича, я всего лишь говорю. Еще раз. Так будет еще 5 Володя, трупов. Володя, есть проголосованное всем Майданом. Требование вернуться к Конституции Парламентской Президентской Республики. Тут, знаете, нема сумнів ніяких. Но я хочу сказать, что существует на самом деле еще один сценарий. Голосами оппозиции проголосовать вместе с коммунистами возвращение к Конституции 4-го года, если мы не говорим о создании нового проевропейского большинства, и избрать пророссийского премьер-министра. Это же тоже правда. Каким образом? Обыкновенным, потому что партия регионов плюс коммунисты на сегодня пока это большинство. Нет, поэтому руками оппозиции. Плюс коммунисты, нет, еще. Партия регионов плюс коммунисты 235. Прошу. А что это такое пророссийский премьер-министр? Объясните мне, кто это, что это? Я не буду называть фамилии, я их тоже знаю. Ну, я назову два прізвища, згадуюся. Андрій Петрович Клюєв і Віктор Володимирович Медведчук. Як це не дивно. Він може очолити кабінет? Нет, да рассматривается ні тут, ні фамилия другого человека. Человека не того и не другого. Двух пророссийских премьер-министров, ни один, ни второй к ним. Они в этой ситуации не ротируются. Поэтому план Майдана был объявлен. Новое проевропейское большинство. Это новое проевропейское большинство голосует возврат Конституции Парламентской Президентской Республики, формирует техническое переходное правительство. Ну, если будет и дальше пожалуйста. Мы идем. При этом большинстве, которое есть, ничего решить нельзя. Во-первых, потому что использование в темную регионалов привело к тому, что сегодня нет у регионалов голосов для принятия никакого решения. Сегодня депутаты говорят о том, что они проклинают тот день и час, когда они вошли во фракцию регионов, мажоритарщики. Хочу вам напомнить, из 205 членов партии регионов по списку 71, 72. Остальные – это мажоритарщики, которым нужно смотреть в глаза их избирателю и рассказывать, что это хорошо стрелять в людей, что это хорошо считать 200 голосов как 235, что это хорошо красть из бюджета 60%, что это хорошо строить дом на 10 тысяч квадратных метров сыну Януковича, тогда, когда нечем платить зарплату учителям и платить пенсию пенсионерам. Вот сейчас партия регионов заставляет своих депутатов рассказывать, что все это хорошо. А там люди, которые всю свою жизнь строили заводы, предприятия, бизнес, писали научные статьи и защищали диссертации. Один из них мне сегодня говорит: «Инна, пожилой человек, я застрелюсь». То хай стріляється. Я не можу. То хай стріляється. Нет, мінус один голос про європейському більшості. Нам не нужен. Друзі, я дякую вам за участь. Будь ласка, займіть свої місця в кріслах. Ще буде можливість сказати репліку. Запрошую до слова Ксенію Ляпіну та Ігора Попова. Зачитаю кілька смс. Дві смс. От ми кажемо, у нас протистояння в студії немає, але протистояння є і на вулиці, і навіть серед наших телеглядачів. Перший смс. Главна ошибка Януковича, що він до сих пор не подавив танками Бандер. І другое повідомлення. Пора лінчувати Беркут і всіх регіоналів, всіх оружію, бомби і газ. Ну, радикалізоване дуже суспільство. Скажу, що сьогодні о 20.00 сплив час ультиматуму опозиції. В нас зараз працює Андрій Засаднюк на вулиці Грушевського. Давайте в нього запитаємося, яка ситуація зараз на головній урядовій вулиці столиці. Чи там все спокійно і чи там не розпочалися масові заворушення і не чи відновився вуличний бій, який сьогодні був призупинений близько 12-ї дня. Андрію, тобі слово, але коротко, будь ласка.
Вітаю, студія. Дякую, Єгоре. Дійсно, зараз закінчився офіційний час перемир'я між протестувальниками та правоохоронцями. Зараз, як ви можете бачити, тут зібралося дуже багато людей, їх кілька тисяч. Вони поки що ведуть себе мирно, утім, з кожною хвилиною ситуація тут напружується. Ось буквально щойно знову почали звучати імпровізовані бойові барабани. За цей час, за сьогоднішній день, протестувальники значно укріпилися. Вони звели три барикади, дві із них складені із автомобільних шин, тобто протестувальники зможуть їх підпалити, щоб створити новий вогняний кордон, який зараз, до речі, коротше, старий погас. Ви побачили, що дійсно згорів магазин, який знаходиться поруч із ними, дійсно постраждала колона стадіону імені Валерія Лобановського. Зараз ці барикади укріплені досить сильно, можливо, навіть сильніше, ніж на Майдані. Люди, як і раніше, вичищають сніг зараз на Європейській площі та на вулиці Грушевського, його вже майже не залишилося, укріплюють, кидають їх його на барикаду. Крім того, на дальній барикаді, яка зараз знаходиться ось там переді мною, люди взяли бетонні плити із квітників, власне, розташували їх у шахітному порядку для того, щоб правоохоронці не змогли заїхати сюди якоюсь спецтехнікою. Тобто вулиця Грушевського укріплена дуже серйозно. Нам сьогодні вдалося поспілкуватися із також правоохоронцями. Вони, точніше, правоохоронцями саме внутрішніх військ, на жаль, беркутівці ховаються за їх спинами. Правоохоронці внутрішніх військ кажуть, що не застосовували вогнепальної зброї, взагалі ставляться до ситуації досить негативно. Протестувальники вони називають злочинцями, провокаторами і очікують, що сьогодні влада і опозиція зможе конструктивно домовитися для того, щоб закінчити це протистояння. Протестувальники кажуть, що перші в атаку зараз не підуть, утім, якщо буде нова атака, вони її очікують, то збираються дати впевнену відсіч. Сьогодні ми також бачили тут людей, які стояли на першому ешелоні барикад, і вони слідкували, щоб протестувальники не порушували перемир'я, не кидали нічого правоохоронців, їх не провокували. Тобто, підсумовуючи, зараз усе мирно, утім, ситуація потроху, на жаль, напружується. Дякую, студія. Дякую, Андрію. Працюю далі на місці. Повідомляє нам про перебіг подій Андрій Засаднюк, який на вулиці Грушевського зараз знаходиться. Я сам сьогодні був на Грушевського. Сьогодні там в 12-й припинили всі бойові дії. І от бачив багато людей, які хтось там носив канапки, хтось чай, хтось збирав цей сніг в мішки, будував барикади, хтось довбав, жінки довбали ломами. Оце для того, щоб воду спустити згори, бо там працює пожежники працюють, заливали ці шини, дуже багато води накопичилося згори, щоб вода, всі водостоки зійшла. Найцікавіше, що я не побачив взагалі страху в людей в очах. От вони впевнені, що вони роблять праве діло і що стоятимуть там. Я не знаю, після того, що там було, поява такої кількості жінок, для мене було певною новиною, Ігоре. От ваш коментар, що відбувається, чому в людей взагалі страху нема. От багато жінок, причому дівчат. І 80-річних жінок, 70-річних, пенсійного віку. Зрозуміло, що суспільство зізріло, суспільство стало вільним і суспільство не сприймає насилля. Я був у різних постконфліктних країнах і з жалем і з жахом дивлюсь на те, що Україна рухається саме по цьому сценарію. Мінімум 20 років потомки всіх тих, хто десь загинули чи воювали з різних сторін барикад, не можуть один з одним примиритися, не вітаються на вулицях. І якщо це далі буде продовжуватися, як у нас, то крові буде більше. І потім дійсно ще мінімум цих 20 років, поки покоління зміниться, будуть згадувати, чи ти був родичем Беркуту, не народжені ще в той час, коли ці зіткнення були, чи ти був родичем комбатантів. Які альтернативи цьому? І тому дійсно воно може розгоратися по таких сценаріях, які були в багатьох країнах, і з безпольотною зоною, і з усіми тими жахами, про які Інна Германівна говорила, які можуть статися вже буквально наступного тижня. Дійсно, альтернатива лише переговори і якийсь компроміс, який він противним не був, але компроміс, який зупинить насилля. І майданчик Верховної Ради, незважаючи на всі ці загрози, це один з небагатьох майданчиків, де це можна робити. І перше, що мають зробити, це дійсно відмінити всі ці диктаторські закони. Тим більше, навіть на них немає фізичних підписів, їх не було. На сьогодні вранці позафракційні зареєстрували проєкт постанови про скасування тих законів, які набули чинності 8. З того, що я спілкувався з цими позафракційними, вони кажуть, ми ніколи не збиралися за такі дурниці голосувати. В шумі не бачили, за що голосували. І, як мінімум, вже ці 8 чоловік підписали явно, будуть підтримувати скасування цих законів. З того, що, знову ж таки, Інна Германівна говорила,
з настрою багатьох інших депутатів, є цілком реально скасувати вівторок ці закони. Проте, звичайно, цього лише мало. Мають бути політичні дебати і політична постанова, яка дасть політичну оцінку. Але що робити далі, який же системний вихід запропонувати? Жодна сторона не може перемогти на сьогодні. Це об'єктивно. Не можуть штурмом взяти комбатанти всі органи влади в Україні. Так само не може влада розігнати всіх цих людей, тому що їх багато, і дійсно вони не бояться. Тобто треба щось, що візьме паузу і переведе вуличні протистояння політичні. Абсолютно погоджуюсь з колегою Володимиром про те, що конституційна реформа може бути таким питанням. Вона може бути другим питанням чи першим питанням на вівторкову сесію. Нехай вони одразу проголосують за відміну цієї конституції. В принципі, як на мою особисту думку, це системно не вирішить питання. Тому що буде так само, як 4 роки тому, в кожного олігарха буде своїх 15, 20, 30 депутатів, вони будуть мірятися, в кого більше акцій в парламенті, кожен буде претендувати на свого замміністра в жирному міністерстві, щоб якісь потоки направляти, але це знімає ту проблему, яку маємо зараз. Можливо, матимемо інші проблеми, які ми вже пройшли, з ними також будемо боротися, але можливо, якщо це оголосити і закликати до припинення насильства, то вулиця це сприйме. І насильство припиниться, нехай стоїть на метове містечко в Києві, ще десь стоять, тому що люди не розійдуться. Але щоб хоча б вони не вбивали один одного. Тобто це те, що ми можемо очікувати від наших політиків. Що є гарантією? Або знову-таки кликати західних гарантів, хоча з сьогоднішньої заяви пані Меркель, вона часом не в Мюнхені робила цю заяву, тобто так дуже попахиває. Але, можливо, якщо переговори проходили не публічні, які зараз проходять цю хвилину між Януковичем і лідерами опозиції, то, можливо, вони хоч вийдуть на спільну прес-конференцію, де не треба цілуватися, але де вони скажуть, що от ми гарантуємо, що ми проведемо сесію Верховної Ради з цими питаннями, ми не будемо там робити провокацій, ми, як найбільш впливові політики України, обіцяємо українському народу зробити саме цей варіант рішення. Ну, я хочу це буде сприйнято. Що переговори сьогодні планувалися спочатку на першу годину, потім вони були перенесені на третю годину, потім на пів шостої години, і станом на зараз немає інформації. Приносили за ініціативою влади, наскільки я розумію, тобто два варіанти. Або йде дискусія всередині. Немає підписів, саме тому і переносяться. Або, можливо, чекають дзвінка з ОКР. Ну, я хочу ще до Ксенії Михайлівни, чи розуміє зараз опозиція взагалі відповідальність за цих людей? У вас є депутатський мандат. Цим людям світить до 15 років ув'язнення. Я взагалі дивуюся, коли люди з відкритим обличчям дають інтерв'ю журналістам. Ось тут вони кидали цей коктейль Молотова, тут вони стають і кажуть, ми проти там Януковича, проти банди. Хоча знають, що їм, що завтра їх просто посадять на 15 я років. Я між речі, ще один момент хочу сказати. Я сьогодні теж був там, спілкувався з колишніми спецпризначенцями, які в Афганістані служили. І вони кажуть, що дуже багато бранців, причому бранців, які стали ними тільки тому, що з ними не вели ніякої підготовки. Як кажуть, якби у нас запитали, ми б проінструктували цих людей, як просто не потрапляти в полон до Беркуту. Але наші знання нікому не потрібні, опозиція до нас не звертається. Ну, це не зовсім так. Тепер перше, щодо депутата і наших так званої недоторканності. В Україні це навіть смішно лунає. Після тих всіх псевдозаконів наш депутатський статус не вартує папера, на якому він там визначений. Ну, а про недоторканність спитайте у Парубія з розірваними ногами, спитайте у кожного з нас, кого штовхали і били, коли ми на барикадах стояли, коли був штурм. Спитайте кожного, практично кожного сьогодні опозиціонера можна спитати, в нього є якісь бойові поранення чи наслідки участі у цих діях. Тому це все абсолютно маячня. В країні закон не працює. Це відбувалось далеко не відразу. Це не з 16-го числа він перестав працювати. Ми 3 роки кричали, поступово відбувалося наступ беззаконня. Спочатку щодо підприємців, щодо податків, щодо там окремих категорій соціальних громадян, потроху, щодо територій, щодо самоврядування. В результаті 16-го ми прийшли до точки неповернення. Закон зараз не працює. Про які законні засоби рішення проблеми? Ми такі враження, друзі-аналітики, що ви знаходитесь в іншій країні, йолки. Вийдіть на ту Грушевську і подивіться, яким законом це можна вирішити. Та вони б, якщо б закон працював, ніколи б такого не було. Беркут не роздягав би людей, Беркут не займався би тим, чим вони займаються, вихоплюючи, б'ючи, вивозячи кудись, в яких автозаках. У Беркута є легальні можливості арештовувати, але не бити,
і не викрадати людей. Вони цим займаються вже четвертий день пішов, коли як вони цим займаються. І вони займаються абсолютно нелегальною діяльністю. Вони вже не Беркут, забудьте. Це вже не підрозділи іменем держави. Це бандити. Відповідно, до них і треба ставитись. Це просто бандити. Впорядкувати з ними рішення мирним шляхом, що от вони так і залишаються Беркутом, а ми, понімаєш, відступаємо, отак не буде. А що робити? В цей компроміс, чи як ви хочете називаєте, має війти ключове рішення. Беркут має бути а. розпущений як підрозділ в цілому, б. ті, хто вже робили, мають понести відповідальність. Ті, хто відмовились робити, переходять на бік повстанців або займають нейтральну позицію і доводять це справою. Можуть залишитись недоторканими, я не кажу на своїх посадах. Я не кажу на своїх посадах. Якої присяги? Кому? Кому? Народу України, народ України з того боку. Народ України вони б'ють і катують. Кому? Януковичу присягу? Де в присягі Беркуту написано, що вони будуть виконувати незаконні накази Януковича? А вони мають зараз вони мають прийняти для себе рішення. В Конституції написано, якщо є незаконні накази, ти маєш право їх не виконувати. Ви ж обвиняєте, що вони не приказ виконують, що вони самі так себе ведуть. Різна річ. Ні, вони виконують наказ, але вони виконують його, знаєте, це як в тому фільмі. Всі ми вчилися, але ти був кращий учень. Да? Вони виконують цей наказ з особливим цинізмом. Ну, это вопрос. Це просто вже це катування і знущання. Це перше. Вопрос. Друге, ні, ну ми можемо розбивати це, ми можемо це аналізувати, але потім. Спочатку ми маємо позбавитись від цього бандформування. Друге питання. Між іншим, я хочу маленьке зауваження. Сьогодні керівник Київського обласного Беркуту заявив про те, що бійці Київського обласного Беркуту не беруть участь це, до речі, в вуличних симптоматично. Війнах. Симптоматично. Ми зараз хочемо почути від кожного обласного Беркуту, скільки їх людей бере участь на Грушевського. І якщо виявиться, що всі обласні керівники заявлять, що їх люди не беруть участь, то ми принаймні дізнаємось, звідки взялось все це. Тому що я знаю, що зі Львова не виїхали. З Тернополя, кажуть, не виїхали. З Луцьку, кажуть, не виїхали. А хто ж там є? Ну, як пишуть блогери, це Харків і Крим. Ну, така попередня Харків інформація. Харків і Крим, ну, будемо знати, принаймні, ми будемо знати потім по списках, хто відповідає за це. Хто це? Списочний склад Харківського і Кримського Беркуту. При бажанні ми встановимо кожного поіменно. І не напрасно вже пішла інформація, що вони вивозять свої сім'ї. Вони живуть в країні, де соціальна підтримка. Вони живуть в країні, де соціальна підтримка протестувальників не менше 50% по всіх соцопросах. Як при такій ситуації можна отакі катування робити? Це самовбивчо з боку Беркуту. В нас ще зараз відбувається, Сергій, перепрошую, найстрашніша річ. Беркуту доплачують налічними грошима. Держава розраховується з спецпідрозділами грошима, які вкрали у держави. Ну, або російським такого кредитом. Такого не було взагалі. 15 мільярдів. Це вже не держава розраховується. Це типові бандитські способи. Ну, такого взагалі не можна, не можна було уявити. А тепер я хочу сказати ще одне дуже важливе. Зверніть увагу, в країні владарює не тільки незаконний Беркут, а ще якісь невстановлені особи, які викрадають людей по ночах, які їх катують, причому з етнічними, скажімо, особливостями. Як закатували цього вченого спеліолога чи там сейсмолога? Чому? Тому що він з Львівщини. Тому що він з Львівщини. Це Ігор Луценко дав свідчення по телевізору. Є запис. Ну, Ігорю Луценко пощастило, бо він киянин, а не львів'янин. Але це ж ви розумієте, що це трибунал міжнародний. Ви розумієте наслідки? Це фактична етнічна чистка, нацизм в чистому вигляді. І ці люди нам розповідали про якусь демократію. Та це просто, і відповідальність за це має настати. Це не може залишитись просто на нейтральній позиції. От всі зупинились і ніхто не відповідає. Це неправильно. Вони мають відповісти. Ті, що вже зробили.
ті, що ще не робили, звертаю їх увагу, в них є небагато часу. І ніяка присяга насправді тут порушена не буде, тому що присягу вони, як і ми, депутати, давали народу України. Народ України на іншому боці. І вони це чудово знають. Дякую, друзі. Будь ласка, займіть свої місця. Я запрошую до слова Ірину Сех і Сергія Капліна. Будь ласка, до наших пюпітрів. Поки ви йдете, давайте ще одне відео подивимося. Ще одного закатованого. Його звати Михайло Низькогус, активіста, якого після катувань в Беркутом, я так розумію, в міліції, суд випустив на поруки Ірини Сех. Так? І ви потім розкажете долю цієї людини. Я так розумію, що він взагалі неповнолітній, йому чи 17, чи 18 років. Давайте подивимося, потім обговоримо. Роздягнули мене, залили все тіло перцем баланом. Все тіло повністю, все тіло перцем баланом. Били по гомілках, п'ятках били, щоб я не міг ходити. Різали ножем в сідниці, в бедро тут ноги. Був один хлопець, його затримали на Варшавську. Розказували, що йому, ну, їх двох затримали, але я, ну, з ним тільки спілкувався, бо другого десь в якусь інакшу лікарню завезли. І умотували голову туалетним папером і били по голові. І поки останній міліметр, там остання крапочка туалетного паперу не буде червоною від крові, дотоді вони, ну, не знімали той туалетний папір, не переставали його бити. Потім перевіряли на хлопця електрошокером. Били електрошокером, стріляли з одного упору, з одного метра резиновими кулями. Там, ну, хлопці показували якісь сліди. Ну, ось так діє наш Беркут. Єдина відмінність, от ми кажемо, що ніби заворушення, ніби б'ються одні проти одних. Єдине, що цим хлопцям світить 15 років ув'язнення, а Беркуту вже пообіцяли премії, квартири, ну і лікування на дорогих курортах. Це особисто пообіцяв Микола Янович Азаров. З нами, з ваших, з нами грошей, тобто бюджетних, це все відбувається. Пані Ірино, розкажіть цю історію, ваше ставлення, і взагалі, чим це може закінчитися протистояння? Отже, Михайло Низькогус мешкає у місті Червоноград Львівської області, приїхав своїм дідусем, відомим на Львівщині священником, на Майдан. Отець Михайло Низькогус відправляв службу Божу тут у нас на сцені і поїхав освячувати воду на водохреща. Внук залишився, власне, враховуючи свій, виконуючи свій громадянський обов'язок, розуміючи, що треба бути тут, ще залишився. І 20 січня, близько 10-ї години, він був поблизу вулиці Грушевського, біля стадіону «Динамо», і знімав на камеру, на фотоапарат. Хотів бачити на свої очі, бо от по телевізору він дивився, хотів бачити, як відбувається. Його працівники «Беркуту», скажімо так, затримали, м'яко кажучи, затримали. В лісосмузі його роздягнули. Через шеренгу кожен працівник «Беркуту» його бив. І казали так: «Де твій Бандера? Де твій Бандера? Чому він тобі не допомагає?» Це так само етнічний підхід. Це так само. «Де твій Бандера? Чому він тобі не допомагає?» І заставляли, коли найболючіше били, співати гімн України. Я хочу сказати, що от зараз, ну, тут народжується нація і найдостойніші її представники. І оцей хлопчина 96-го року народження, ну, я захоплююся. Я захоплююся його позицією, його силою волі, і як він це витримав. Дякую, пані. Отже, його порізали, йому ніж встромляли 15 сантиметрів, в нього поломані в декількох місцях руки, пальці, рука в декількох місцях, нога. Його били по п'ятках, щоб він не міг вставати на ноги. Його залишили на 4 години голого лежати в мороз. І він знає, що біля нього ще були хлопці, він тільки не знає, хто вони такі. І лише здивилися, питалися, чи хлопці ще мають, чи ще мають зуби. І тим хлопцям повибивали зуби, які він з ним були. Дякую, пані Ірино. Такі жахіття розповідаєте, у нас мало часу. Ну, йому ще пощастило, бо він вижив. Юрію Вербицькому пощастило менше, ви кажете, завтра поховання. Я, от, пане Сергію, в що можуть перетворитися поховання тих людей? Я просто не знаю, що завтра у Львові буде. Ви знаєте, що сьогодні у Львові захопили люди обласну державну адміністрацію. Олег Салов, голова ОДА, навіть написав заяву про відставку. Потім, коли мітингувальники вийшли, я так розумію, пропустили його до комітету, кабінету його, він заявив, що ця заява просить її відкликати, він і далі вірний чиновник чинного президента, залишається на посаді. В що можуть перетворитися поховання цих людей?
загиблих. Їх було вчора 5 на Грушевську, ще 2 знайшли тіла в Бориспільському лісі. Ви знаєте, я би хотів почати з інших речей. Ось у мене є 2 фотографії. Це стоп-кадр з того відео, яке ми дивилися, коли кілька десятків офіцерів, яких президент перетворив на 4-ту гілку влади, Беркут – 4-та гілка влади в нашій країні. І фактично його руками і для нього було зроблено державний переворот, державний заколот. І інша фотографія. Дійсно, реальне фото, яке є в інтернеті, якому більше 60 років. Німецькі офіцери роздягають так само жінку, яка тримає на руках дитину, націлюють на неї зброю і, очевидно, вбивають її. Черчилль в 36-му році говорив, чи в 39-му, фашисти майбутнього будуть називати себе антифашистами. Згадайте репліки піврічної давнини. Антифашистські мітинги, куди зганяли дітей, студентів і все, що, власне, відбувалося. Це все військові злочини. 365 стаття Кримінального кодексу про перевищення службових повноважень з боку правоохоронців, з боку чиновників. Це їхня путівка в Гаазький суд. Він може бути провадження в суді, може початися і через 20 років. І це покоління українців, яких, я переконаний, мільйони, нове покоління вільних, свободних, які готові захищати свої кордони і свій паспорт, право називатися українцями, жити в незалежній країні, в будь-якому випадку доведе цю справу до Гаазького суду. І ті люди, їх нащадки, які спричинили цю катастрофу, історичну катастрофу для країни, понесуть відповідальність в будь-якому випадку. Пане Сергій, як розв'язати цю ситуацію? Ви сказали, їх нащадки, що ви мали в виду? Як розв'язати цю ситуацію? Але коротко, будь ласка. Послідовники, вибачте. Пане Сергій, у нас ще є парламентські справи, я розумію вашу. І от дивіться, ми живемо в умовах, коли країна, ну, фактично має ракову пухлину у вигляді тієї влади, яку вона має. І ви, коли говорите, Володимир, ви один з тих, хто, власне, намагалися чи провели Януковича до влади, бо ви політтехнолог, і ви займалися цією ситуацією. І ви прекрасно знаєте це. На всякий случай. І друге. Коли ви говорите про те, що нам достатньо лише дискусії про зміну Конституції, це те саме, що зараз би хтось хворий на рак, мені заспокоював би, не перебивайте мене, заспокоював би мене, говорив би людині, себе б заспокоював тим, що лежав не на лівому боці, а на правому і ждав смерті. Нам потрібне перезавантаження, і ми, в додаток Грушевського і Майдану, позавчора створили всеукраїнський страйковий комітет, і ми готуємо наймасштабніший в історії країни перший великий страйк. Який пройде в 3 етапи, і куди долучиться велика кількість людей, мільйони українців. Дякую. Я поки що скажу, повернуся до парламентських справ. Головою якого вибрано мене? Сьогодні позафракційні нардепи підписали законопроект про визнання диктаторських законів такими, що втратили чинність. Мова йде про скасування 8 з 10 законів, які набули чинності 22 січня. Він поданий на реєстрацію УВР. Однак через термінову і примусову евакуацію апарату парламенту на робочому місці сьогодні немає жодної людини, яка б могла зробити реєстрацію, заявив Ігор Єремєєв. Ми зараз на телефонному зв'язку у нас є... Пане Ігоре, у нас є на телефонному зв'язку новообраний депутат Віктор Пилипишин. Пане Вікторе, розкажіть про засади, деталі цього зареєстрованого законопроекту і чому його не зареєструвало офіційно, і як взагалі позафракційні, ну, настроєні голосувати за скасування цих 8 з 10 законів. Але прошу оперативно, до хвилини у вас є. Будь ласка, вам слово. Доброго вечора. Ну, насправді, законопроект вже зареєстрований, офіційно з'явилася інформація. Мені здається, що основне, що треба обговорювати, це те, що 16 січня було порушення процедур при прийнятті цих законопроєктів. Кожна сторона, чи опозиція, чи більшість, чи меншість, мають право внести будь-який законопроєкт. Але кожна сторона повинна надати іншій стороні можливість
внести свої поправки, обговорити і потім вже згідно процедури приймати це рішення. Але я б, знаєте, я зараз чув ваше обговорення там деталей. Одні смакують, якийсь один негідник, я прочитав, розказує про те, як це добре, що двох чоловік вбили. Інші з жахом розказують про ті страхи, які є. А в мене виникає запитання, чому 450 депутатів, всі вони влада і більшість, і меншість, за декілька місяців не виконували свою функцію? Чому вони не досягли компромісу і чому тільки сьогодні, після таких протестних настроїв, після таких подій, вони сідають за стіл переговорів і починають про щось домовлятися? І це є проблемою в Україні. Я вважаю, що вівторок Рада повинна зібратись, відмінити ті закони, які були прийняті з порушенням, переглянути. Там є і здорові позиції, і є дуже багато дурниць, і прийняти нові рішення. Дякую, пане Вікторе. З задоволенням запросимо вас до нашої цієї студії, аби побачити вас, не лише почути. Пане Ксеню. Пан Пилипишин побув один день в парламенті. Один єдиний день. І він вже підтримав. І він підтримав режим. Підтримав отих беркутів, які катували дітей. І... Пані, ну це не зовсім правда, це адже зовсім... голосування це... за ці почекайте, закони почекайте. Позафракційні не були враховані. Він голосував за бюджет. За бюджет який... він голосував, так. Так, який підтримує сьогодні цей режим. І внутрішні війська, і беркут. І цей режим. Голосували не руками, а голосували кнопками. Подивіться, хто за що голосував. Я не захищаю Пилипишина, але якщо людина навіть тоді зробила помилку, зараз хоче її виправити, ми за те, щоб він голосував по-іншому, але віри йому нема. Працював, що він переміг на цих виборах, і не треба. І сьогодні, знаєте, поганому танцорові, знаєте, що заважає. Що це таке? Що це він розказує? Що, передивимося, сенс буде передивитися. На нього працювала вся фракція, я це бачила. Будуть чергуючи окружні виборчі комісії, як на нього працювали всі депутати партії регіонів, що він переміг на цих виборах. Розумієте? І сьогодні йде розказувати, вся опозиція погана. Ну це, до речі, це технологія партії регіонів, втягнути в дискусію про якісь коми і якісь точки. Сьогодні він підтримав цей беркут. Проект закону 47 скасовує ці закони, їх треба скасувати. Сергій Кальченко, будь ласка, коротко. Буквально одна останні репліці. Інна Гармоніна, у нас мало часу. Буквально одна репліка. Після того, як лава запасних у партії регіонів серед тих, із тих людей, яких ще не ненавидить український народ, вичерпалася, вони почали посилати на ефіри невідомих. Ну, ви знаєте, як в 90-х роках на пістолет вбиває, на тобі слово, на тобі 3 хвилини ефіру, говори, що ти за президента, за ці закони, за все інше. Все, втягнули цю частину. Друге, коли вже суспільство, в тому числі на Донбасі, не можуть дивитися на ці пики, вибачте на слові, вони почали збирати рештки своїх незалежних експертів, начебто якихось там дуже розумних філософів, політологів і таке інше. Пхають їх в ефіри, і вони розказують про сценарії, як завести Майдан, який стоїть, який мерзне. Ті люди, які вмирають, яких стріляють снайпери, завести в якийсь довгу якусь розмову, довгу дискусію. Ніякої філософії не може бути. Є чітка вимога видалити цю онкологічну рану, оцей осередок з тіла держави. Яку б ми не мали систему, що б ми не робили, вони все рівно прийдуть зі зброєю, через рейдерство і захоплять все здорове, що народжуватиться в цій країні. Ми велика країна, ми дивимося зараз на наш народ, на наш Майдан. Це герої України, це збірна національних героїв України. Іменами тих хлопців, які загинули, будуть названі площі, центральні вулиці Києва, міст, де вони проживали. Це героїзація нашої країни. Дякую, це герої, а не ті герої, що тут на печерських паврах, своїх маєтках і квартирах за мільйони доларів сидять. Дякую, пане Сергію. Ірина Сек, будь ласка, коротко і останнє речення. Я не погоджуюся. Ми починали, Інна казала, що це боротьба друг з другом. Цитую, друг з другом. Я не погоджуюся. Це боротьба українців за національне та соціальне визволення. Ми сьогодні, це боротьба режиму, який представлений сьогодні кремлівським, скажімо так, проти українців. Тобто беркут сьогодні це є, представляє режим. І вони, звичайно, що люди бідні і нещасні, вони доведені до відчаю. І Михайло Лісковський вроді сказав про червоні очі, які вони задоволенням його катували. Завтра у Львові о 12-й годині
похорон Юрія Вербицького на Сихові. Це, звичайно, що це буде велелюдна акція українців проти режиму і за державу, за державу вільну і незалежну. Остання репліка була Оксані Ляпіна. Але я коротко хочу сказати, що вогні броду немає. Час, коли можна було теоретично вирішувати на довгий час, минув. І не ми припинили відлік цього часу. Він припинився руками Януковича, руками цієї влади. Дякую, Юрій Попов. По сьогоднішній дискусії я бачу, що кожен хоче перемогти. Перемога однієї з сторін протистояння можлива, але занадто великою кров'ю. І ті, хто закликають до лише перемоги, не компромісу, повинні віддавати собі раду в тому, що це так просто не вдасться. І якщо Бергу той же заганяють кут, навіть якщо їх здадуть політичні керівники, вони будуть відстрілюватися за себе, якщо їм скажуть, що у вас немає виходу. Дякую, Грановський Володимир. Ну, сложно, конечно, участвовать в дискуссии, в смысле, сложно не потому, что плохие оппоненты или коллеги. Я сказал бы следующее. Дело в том, что сама идея в том, что кто-то доведет свою правоту до абсолютной, она противоречит самой идее, ну, европейской цивилизации. Огромное достижение, вообще огромное достижение демократии заключалось в том, что люди разных точек зрения, разных взглядов научились жить вместе в одной стране. И я понимаю, что вот вы говорите, время думать нету, просто нужно действовать. Толерантность так вот до извергов неможлива. Вот 20 лет я занимаюсь своей работой. Час, 20 лет. Часу мало. Каждый день я слышу одно и то же. Нету время думать, нужно действовать. И каждый раз одно и то же. Дякую, Инна Буслов. Единственный способ выйти из этого малой кровью – это новое проевропейское большинство. Поэтому это зависит от регионалов, которые не могут больше находиться в составе партии регионов. Пожалуйста, двери открыты. Оппозиция призвала. Да Майдан. Майдан призвал. Оппозиция и Майдан сказали, что они этим людям гарантируют безопасность и защиту, потому что мы знаем, да, какое на них давление. Это новое большинство может развязать политический кризис. Второе. Нет. Я прошу прощения, я хочу, чтобы все поняли, если сейчас этот режим не будет побежден, в Украине будет не Белоруссия, в Украине будет Северная Корея или Пиночет. И Гитлер приходил к власти тоже через демократические выборы. 10 секунд буквально. Поэтому демократия сегодня говорит. Я очень хотел бы, чтобы меня услышали те, кто живут на Донбассе. Я там прожил 7 или 10 лет, работал там. Первые налоги там заплатил. Меня там гаишники впервые остановили. Вы должны призвать президента Януковича, чтобы он вспомнил. Кроме удостоверения президента Украины, он носит еще на своем теле крестик. И есть набожным человеком. И он должен вспомнить, что его руками делается история страны даже не на сутки, не на неделю, на десятилетие. Пане Сергею, и дякую. Судьбы наших внуков и правнуков зависят от сегодняшнего дня и сегодняшнего президента. Это его ответственность, примирение и круглый стол, и разрешение этого узла. Дякую, Ирина Сергеевна, 15 секунд. Я горда за свой народ. Лише разом мы переможем. С верою, с Богом. До перемоги. Дякую. Це було сьогодні про головне. Зустрінемося завтра о 20:00, як завжди, на ТВС. З вами був Єгор Чечеринда. Далі реклама і новини. Залишайтеся на нашому каналі. Всім дякую. До побачення.